Вітам сердечно. У нас под Вроцлавієм зима, як видите, сонячна зима. А я континую далі. Монолог, нестети не діалог, а монолог о житті. Темат «Не опирайся житті». Як я вже мовила на інших фільмах, відео, що нам, Богом Всесвятом, дан безцінний дар, презент життя. Ну і глупо було б бути вчитівка презенту, вчитівка того дара, не акцептувати його так, як треба. Але найважніше – це повідати. Життя треба приймувати так, як воно є. Треба його заакцептувати, я вже не мовлю, треба його покохати, а найважніше – не опиратися в життя, плинути згодно його фронтом. Хоча ж дуже часто мовлять, що вальчить, що удовольнить собі свято, що ти такі, сякі, оваки. Я вже прийшла до такого висновку, найліпі нікому ніць не удовольняти, найліпі достосовуватися до оточення, а чевісті достосовуватися мудро, реалізуючи свої плани, заміження, але достосовуватися до оточення, достосовуватися до життя. По це видавати енергію, по це нерви, емоції та вшиски, які можуть знищити наше здоров'я. Просто в той момент, коли маєш проблем, зауфай, зауфай Богу, Всесвяту, як я мовлю, помислі, а може ліпіше ще не помислі, як я звикла теж мовлю, але достосуйся, забач. І коли ти станеш в таку позицію, позицію приємця того всього і вдячності за все, що є, життя, напевно, поможе тобі. Напевно, розкінчиться так, як би ти хотів. Зараз мені дуже цікаве таке питання, як реалізувати своє мріння. Ну, мам, наприклад, я мріння, щоб мати другий дом на Коста-Бланце в Іспанії. А то тільки багачі можуть мати, як повідомив мій муж, а я не згадувався з ним, не тільки. І це, ну, з помоцю різних технік таких, з помоцю моєго такого, ну, можна повідати, незвиклого настроєння до свята, зреалізувати то мріння. І перше, що я зрозуміла, хоча ж у мене немає ще такого, таких конкретних планів для позитивного, для позитивної реалізації моїх мрій, я обсервую, я достосовуюсь, я чекам, я прошу, я візуалізую. Цілий час візуалізую, як я мам тим дом, як я там малюю, як я там компимся, як я там існею. Найважніше, я не денервую, старомся, спочатку правда була, зараз старомся не денервувати, не опиратися життю, а спокійно реалізувати свої плани. Маєш мріння, маєш цілі, але нестети не бачиш ще методи в реалізації тих цілів. Для того на початок відпусть, успокойся, обсервуй все і чекай на те оказії, чекай на якісь ідеї, помисли, які допоможуть тобі в реалізації твоїх мрій. Всього доброго. До зустрічі.